Параграф 3. Обладнання для вивчення природи. Під час проведення спостережень, вимірювань і експериментів використовують різноманітне обладнання, прилади, пристрої. Про деякі з них ти вже знаєш з початкової школи, наприклад, про термометр, а деякі майже щодня використовуєш у повсякденному житті, як от годинник. Вивчаючи природознавство, ти матимеш змогу ознайомитися з різноманітним обладнанням. Збільшувальні прилади. Можливості органів чуттів людини обмежені. Так людське око не може докладно роздивитись тіла природи, розміри яких менше за крапку в кінці цього речення. Хоч би як уважно ми вдивлялися у зоряне небо та ретельно роздивитися небесні тіла, неозброєним оком не вдається. Для того, щоб вивчати тіла природи дуже маленьких розмірів і ті, що розташовані на значних відстанях, людина створила збільшувальні прилади. До них належать лупа, бінокль, мікроскоп, телескоп. Лупа збільшує тіла природи в кілька разів, а потужний мікроскоп – у сотні тисяч разів. За допомогою мікроскопа вивчають тіла найменших розмірів. Бінокль застосовують для спостереження віддалених тіл природи. Телескоп дає змогу розглядати небесні тіла, які перебувають на дуже великих відстанях від людини. Так, за допомогою телескопа розглядають місяць, зорі та їхні скупчення. Важливою частиною розглянутих збільшувальних приладів є збільшуване скло. Вимірювальні прилади. Для вимірювання маси і розмірів тіл природи, відстані між ними, температури і часу використовують вимірювальні прилади. З початкової школи ти вже знаєш, що такі прилади мають шкалу з певною ціною поділки. Її слід обов'язково врахувати, виконуючи вимірювання. У лінійки, якою ти користуєшся на уроках, ціна поділки становить 1 міліметр. Тож лінійкою можна виміряти довжину з точністю до 1 міліметра. Для вимірювання маси тіл використовують терези. Розглянь малюнок 8, і ти побачиш, наскільки вони бувають різні. Результати вимірювання записують у таблиці, складають діаграми. Розглянемо приклад. Скориставшись лінійкою, виміряли довжину олівця, гумки для стирання, шматочка мила. Отримані результати записали в таблицю. Також результати вимірювання можна представити за допомогою прямокутників і рисочок, як на малюнку 9.2. Таке наочне зображення даних називається діаграмою. Лабораторне обладнання і робота з ним. Лабораторне обладнання використовують для проведення дослідів із фізики, хімії, біології. Ознайомитися з нескладним лабораторним обладнанням допоможе малюнок 10. Мірний стакан має поділки, тому ним відмірюють потрібний об'єм рідини. Хімічні колби і пробірки без поділок використовують для зберігання рідин, приготування розчинів речовин у воді, виконання дослідів з речовинами. Призначення лійки – наливати рідину акуратно без розбризкування. Скляною паличкою перемішують речовини в посудині. У порцеляновій стопці випарюють рідини з розчинів, а товкачиком подрібнюють речовини. Природодослідники виконують досліди в лабораторіях. Це спеціальні приміщення, оснащені різноманітним обладнанням. Пам'ятай, під час роботи з будь-якими приладами чи пристроями потрібно дотримуватися правил користування ними і правил безпеки. Тому уважно слухай пояснення вчителя, як правильно користуватися обладнанням. Підсумки. Для вивчення природи використовують різноманітні прилади і пристрої, лабораторне обладнання. До збільшувальних приладів належать лупа, бінокль, мікроскоп, телескоп. Масу вимірюють за допомогою терезів, час – за допомогою годинника і секундоміра, а температуру – термометром. Для визначення лінійних розмірів тіл використовують лінійки, косинці, метри, рулетки. Лабораторне обладнання використовують для проведення хімічних, фізичних і біологічних дослідів.